Так, готуйся до виходу. Дістались без пригод, і це добре. Ці печери – єдиний відомий шлях у долину шумів. Гадаю, дорогу запам'ятав, бо я тебе тут не буду чекати. Отже так, Борода мені розповів, для чого ти тут. Дам тобі невелику пораду. Тут неподалік є табір сталкерів. За головного у них колишній долгівець, мутним кличуть. Попитай у нього, якщо хтось потрапляє у долину, повз його табір не пройде. А мені вже час. Давай, не кашляй. От вовка, вовка, а я ж йому казав, ну не лізь ти у ті печери, з них ще ніхто в живих не повертався. Шкода, правда, хлопця, але тепер зрозуміло, чому він туди поліз. Кажуть, там якийсь артефакт жирний валяється. Аго, сталкере, підходь, поговоримо. Тільки зброю сховай. Мінінгіт – дуже страшна хвороба. Від неї або вмирають, або стають дурнями. От ми з братом хворіли.
Він помер, а мені пощастило. А ти впевнений, що тобі пощастило? Як щось треба, дуй до головного. Yeah.